Традиційні сири, ковбаси, випічка, домашні вина – це все можна купити на традиційному ярмарку у Львові. Фермерський ярмарок на площі Ринок проходить вже втретє. Вперше його розгорнули у липні 2020 року для підтримки місцевих виробників та економіки України під час епідемії коронавірусу. Зараз це майданчик для фермерів зі всієї країни, де вони мають змогу ділитися досвідом та презентувати свою продукцію. Важливо, щоб ми не ходили по світу, а і просили. Дякуємо, звичайно, всім, хто допомагає, але важливо, щоб економіка наша працювала. Навіть в таких складних умовах треба використовувати кожну мить. От сьогодні там не летить якийсь снаряд, але треба сьогодні працювати. Особливістю цьогорічного ярмарку стала презентація нового рецепту кави «Ukraine», автором якого є чемпіон з приготування напою Вадим Грановський. У новому рецепті поєднали подвійне еспресо та каву у джезві. Кажуть, міцна кава – міцна країна. Львів – це кавова столиця навіть зараз, але у Львові завжди була кава по-львівськи – це, власне, кава у джезві. Тобто джезва поєднала кілька сторіч, кілька і покоління українців. Еспресо – це така нова кавова класика. От ми зробили напій, який об'єднує історію і майбутнє. Незважаючи на непогоду та дощ, продавці зізнаються, що відвідувачів тут багато. Кажуть, що кожен хоче повернутися до життя без війни та хоче на лічені хвилини забути про новини. Львів отримав ярмарок, люди – свіжі натуральні продукти за ціною виробника, фермери – такий важливий канал збуту у складний час. І як показують перші підсумки сьогодення, всі задоволені. Мармеляда – це як джем, тільки по-львівськи. У нас вже майже все розкупили. Наша фішка – це була сонична мармеляда, тому що це справжня дика сониця з лісу. Моя бабуся Олександра її збирає в лісі вручну. Це дуже важка праця насправді, і вона тільки 2 тижні в червні росте. Львівський фермерський ярмарок працюватиме щосуботи з 10-ї години ранку до 4-ї години вечора. І так до середини осені.